Усім бажаю здоров'я. В цьому відео буде огляд ножів від торгової марки Інгул. Справа в тому, що торгова марка Інгул прислали нам 15 ножів, отаких, я вже казав в попередніх відео, для того, щоб ми дарували ці ножі тим, хто більше усього донате, коли ми відкриваємо збір. Тут 15 ножів і тут декілька у нас моделей, на які я зараз зроблю огляд. Починаємо наш огляд, і у нас буде 5 різновидів. Хочу сказати, що їх набагато більше. Це те, що у нас є. Ну, шостий можу показати, я вже півроку ходжу з таким же ножем. Ось. Це у нас називається Інгул. Він універсальний, вже півроку, він дуже гострий, ну, все можна різати. От мені подобається ця форма саме тому, що він універсальний. Я там щось приготувати, м'ясо порізати, він для усього повністю. І компактний повністю, як ви бачите, він чіпляється до плитоноски, до ременя ви можете, до системи молі, все дуже гарно, він міцно стоїть. Вже був огляд на цей ніж та як його саме шнурувати до плитоноски. Я залишу на нього посилання. Дуже щільно ми його тестували, так краш-тест такий був, але ну, я його вже тестувати не буду. І почнемо ми з першого ножа, це Інгул Танто. Ось такий ніж у нас. Бачите? Який цікавий клинок. Це як японський меч самураїв такий. Дуже гострий, хочу вам сказати. Тут сталь У8 або Х12 МФ. Вона дуже міцна і довго держить гостроту. Тут руків'я виконано з якісної резини та оксиданових таких кріплень. Це додає йому дуже міцну таку конструкцію для того, щоб можна і рубати, і різати. В руці він дуже гарно лежить. Бачите, він збалансований дуже гарно. Ну, мені от подобається саме, я ж говорю, на японський меч катана або ще щось. Давайте перевіримо, як він ріже. Ось у нас трос такий. І подивимось, як він ріже. Все чудово, все порізав. У нас ще ми брали для тесту гуму, ну вона така дуже тверда. І подивимося, як вона ріже цю гуму. Чик. Оп. Та. Іде як по маслу. Суперський ніж. Це у нас Інгул Танто. Наступний ніж у нас називається Харциз. Він теж у таких ножнах для кріплення. Все дуже якісно, щільно стоїть, легко виймається. І бачите, яка у нього цікава форма. Тут сталь теж у нас іде Х12 МФ. Тут руків'я типу текстолиту, називається G10 матеріал. І тут, хочу сказати, от лезо от тут повністю заточене. І з цієї сторони от до сюди вона заточена. Тут у нас видно отакі ребра. Це для того, щоб ви могли взяти, там, допустим, котілок, отак, взяти, щоб він не скользив, взяти і перенести, куди вам потрібно. Тут захист є для того, щоб не сприснула рука. Ось. Отакий. І важливо, отакий я перший раз бачу ніж, от бачите, яке тут кільце. І його можна застосовувати будь-де, крім того, що він у вас може бути тут. Якщо ви його використовуєте десь, ну, як турист, ви можете зробити тут навіть карабін, прицепити або на гілку так повісити, де ви там розробляєте м'ясо чи ще щось робите, то оцей ніж
для туристів, не тільки для військових, він дуже, дуже гарний. Ну, як завжди, ми перевіримо, як він, яка у нього гострота. Ну, давайте попробуємо тушонку. До речі, видали тушонку без ніяких знаків, блядь, опізнавання. Ну, я не знаю, хлопці тут військові, вам теж такі видають. Оце один раз видали, а так все в порядку, але видали от таку. Не знаю, що тут взагалі. Бачите, він дуже м'яко йде. Ось, взагалі. Ріже, як по маслу. То дуже гарний ніж. Суперський. Мені дуже подобається це кільце. Ну, переходимо до слідуючого ножа. Слідуючий ніж у нас називається Вардох. І це, я вважаю, справді військовий ніж для оборони та знищення ворога. Чому? Зараз ви побачите. Бачите, який клинок? Захист від того, щоб рука не сприснула з двох сторін, бо лезо наточене з двох сторін. Тут у нас, бачите, те, що чорний клинок – це хімічне вороніння. Ну, і вид класний, і захист від корозії, воно не здирається, не царапається. Дуже гарний вид, і ну, вигляд у нього просто такий військовий. І бачите, цей клинок реально на колющі йде. То це для штурмовиків, я вважаю, це такий ніж, ну, він теж як універсальний, бо їм можна різати все, що завгодно, але якщо ближній бій, хтось там на тебе впав, там ще, бо є такі випадки, коли хлопці заходять, відрабатують якийсь бліндаж, кидають туди гранату, там стріляють, але заходять, а там хтось ще живий і починає там щось ще, то можна витащити ніж і зробити свою справу. Класний ніж, давайте перевіримо його гостроту. По-перше, якщо це військовий, він повинен різати повністю усе. По-перше, одежу, якщо потрібно буде накласти там якусь пов'язку після того, як турнікет зробили, то треба розрізати одежу. То дивимось, як ось складений такий цей. От, бачите, я взагалі не напрягаюсь. Він дуже гострий. Вообще, лезо. Вардох, от суперський ніж, саме для військових. Оце я рекомендую хлопцям, ті, які саме на нулі. Продовжуємо, у нас ще дві моделі, маленькі, але такі дуже вправні. Справа в тому, що є моделі, які маленькі ножі. От якщо порівняти їх з цим, бачите, як вони виглядають. Ось. Сильно відрізняються. Вони називаються один МП-1 і МП-Танго. В чому їх відрізняти? В лезі. Ми зараз відкриваємо. І дивіться, оце МП-1, оце МП-Танго. Бачите? Цей трошки більше, цей менше. Руків'я у них з текстолиту G10 зроблено, гвинти металеві, відбалансований дуже гарно, гострий і різні у нього леза. Тут теж таке під катану зроблено, але він на акулу так мені більше схожий. Цей ніж більш універсальний. Ну, я хочу сказати, що всі ці ножі не тільки для військових, вони і для цивільних, бо є туристи, я сподіваюся, після війни туристів стане ще більше і в ножах буде потреба, бо гарні ножі – це рідкість, а те, що в інтернеті там китайські привозять там по копійкам, ви
3 рази ковбасу поріжете, і він затупиться. Навіть ви коли потім його точите, теж 2 рази ріжете, і він чомусь тупиться. Тут же ж така сталь Х12МФ, яка дуже плотна, плотність, щільність тут 60 пунктів, то гарна. Ми зараз перевіримо, як вони заточені, ще ж і все поріжемо. Ну, візьмемо зараз наш трос і подивимось, як він його ріже. Дивіться. Чудово. Далі ми візьмемо банку. Далі ми продовжимо її. Як бачите, все супер. З цим ножем хочу сказати, за цього клинка, ну, як банку викривати, мені краще використовувати саме цей ніж. Бо цей саме піде, я гадаю, на розрізання теж тканини. Бачите? Вона там показують, бумагу ріжуть. Та яка там бумага, тут все ріжеться аж бігом. Навіть можу показати. Давайте подивимося, поріже чи він оцю резину. Взагалі питань немає. Ножі дуже якісні. Ще раз хочу показати, що їх тут дуже багато. Дуже класні ножі. Торгова марка Інгул. Ще раз хочу подякувати вам за те, що ви долучаєтесь до того, щоб поширити всіх наших підписників, всіх наших донаторів, наших друзів, які допомагають нам фінансово та шлють там посилки, ще щось. Ну, це супер. Коли хлопці донатять, ще й получають такі класні ножі, і вони вже своїм дітям можуть сказати, оцей ніж мені подарували за те, що я допомагав Збройним силам України. Це така висока нагорода, тим більш вона промаркірована Холодний Яр, 93-я бригада. Хочу сказати, ніхто не може заказати ножі з логотипом якоїсь бригади, поки не буде підтвердження, що ви дійсно служите в цій бригаді, то ці ножі ви самі заказати не зможете просто так. А якщо зможете, і вас потім хтось питає, відкіля в тебе ніж з Холодний Яр, 93-я бригада, то ви можете показати, хто вам його дав і за що. І дуже гарно, що на кожен ніж можна нанести любе зображення, яке ви захочете. Плюс він на ножнах. І це, ну, додає йому додаткову вартість, я вважаю, і ніколи не забудеться відкіля цей ніж і як ви його отримали. А самі ножі дуже такі вправні, і ну, я користуюсь вже півроку, і в мене питань немає. То якщо вам було цікаво та корисно це відео, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. Ми продовжуємо боронити нашу країну та показувати вам цікаві військові речі. І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.